вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Десятки слідчих, понад 90 обшуків та гучні затримання. У Миколаєві триває масштабна спецоперація. Ексклюзивні подробиці – далі у випуску. Мистецтво у незвичному місці. Миколаївський художник Геннадій Молчанов створив галерею своїх робіт у під'їзді власного будинку. Виникло, коли я зрозумів, що у мене немає місця для того, щоб зберігати картини. Картин багато. 100 пара спортсменів-любителів із 24 районів. 8-ма обласна спартакіада серед людей з інвалідністю стартувала на Миколаївщині. У нас дуже багато молодих людей, які б хотіли поучаствувати. Ну от я спробую, думаю, що як-то підтягну. Масштабна спецоперація у Миколаєві. Одночасно проводять 90 обшуків. Перевіряє діяльність місцевих депутатів, бізнесменів та адвокатів. Залучені десятки слідчих не тільки з Миколаєва, а й з інших міст – Маріуполя, Запоріжжя та Києва. У Генпрокуратурі інформацію про обшуки офіційно підтвердили. Втім, подробиць поки що не розголошують. Рекордну кількість обшуків для Миколаївщини протягом дня силовики виконують по всьому місту. Під приціл потрапили як депутати міської ради, так і бізнесмени та адвокати. За інформацією Генпрокуратури, протягом 2008-2017 років ці особи займалися погрозами вбивством, позбавленням волі людей, рекетом, рейдерством, автоугонами, привласненням майна та державних коштів. Окрім прокуратури та СБУ, охороняє слідчих, які приїхали з інших регіонів України, і Нацполіція. Також до проведення перевірок залучені спецпідрозділи «Альфа» і «Корт». Усі ці заходи санкціоновані судом. І з урахуванням результатів проведення слідчих дій буде надана додаткова інформація. На даний час правоохоронці проводять ряд слідчих дій. І поки що отака інформація. Слідчі дії виконуються у рамках кримінальних проваджень. Зранку силовики прийшли з обшуком додому і до голови фракції «Опозиційний блок» у міській раді. Мені подзвонила жена і сказала, що представники військової прокуратури, СБУ, чим центрального апарату, наскільки я зрозумів, знаходяться у мене під дверю і требують відкрити двері, іначе вона буде зламана. Я пригласив працівників прокуратури і СБУ до себе, абсолютно коректно себе вели. Ну, претензій, безусловно, к самим виконавцям немає, вони виконували свою роботу. Надвечір проведення обшуків офіційно прокоментували у Генпрокуратурі. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці Юрій Луценко, наразі затримано 5 осіб. Їм закидають організацію злочинної групи. Серед підозрюваних і Михайло Титов. В кримінальному середовищі відомий як мультик. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І продовжуємо випуск подіями на сході України. Незаконні збройні формування продовжили поодинокі обстріли по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як і попередні декілька днів, неспокійно у районі Авдіївської промзони, звітують у Міноборони. Тут з 18-ї години і до опівночі бойовики тричі обстрілювали наші позиції, використовуючи гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. А близько 22-ї години злочинці випустили по українських укріпленнях 4 міни калібру 82 мм. Крім того, на Донецькому напрямку факти застосування ворогом зброї були зафіксовані у районі шахти Бутівка, Майорська та Зайцевого. На Приморському напрямку поблизу Водяного ворог постійно використовує міномети та стрілецьку зброю проти воїнів. Але останнім часом активність бойовиків перейшла у застосування лише важкого озброєння. Як самі бачите, попередні заміри, які відбувалися в той же день, коли це прилетіло, склали висота воронки склала 2,20, це по самому нижчому краю воронки, і ширина около 4 метрів, тобто людина повністю з головою туди ховається. Волонтер Вікторія Мірошніченко продовжує підтримувати підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на передовій. В одну з бригад, що дислокується на Луганщині, вона привезла сонячні батареї, акумулятори, бензопили, генератори та чимало інших необхідних речей. Усе це одразу було відправлено на передній край. Той самий ремонт генераторів. Сонячні батареї на даний час привезли, вони не дають шуму, вони не потребують заправки соляри на ті позиції, де можливо їх поставити, щоб не було прильотів, але ж так само в укриття ставляться і вже вони себе добре зарекомендували, тобто в цьому плані допомагаємо.
сказала, що якщо якісь треба, виникають якісь питання, звертатися до неї. Ми до неї звернулися, всі питання, які були потрібні, вони всі були вирішені. А в Маріуполі фотожурналіст Аліна Комарова організувала персональну фотовиставку «Незламні» на світлинах обличчя українських захисників з передової. Просто потрібно, щоб бачили люди, маріупольці і бачили наших воєнних, де в основному світлі лиця, де світла сторона, тому що наші хлопці, вони дійсно не потрясаючі. Це теж наша історія. І ми повинні показувати то, що відбувається там. Загалом за минулу добу російсько окупаційні угруповання 19 разів обстрілювали українські позиції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. До кінця 2017 року Збройні Сили України отримують 7 вертольотів Мі-8МТ. Ці машини удосконалювали протягом липня. Зараз на базі підприємства «Укроборонпрому» тривають контрольні випробування. Мі-8МТ – основа вертольотної військово-транспортної авіації багатьох країн світу. Його оснастили новими метеолокаторами, з'явилась спутникова навігаційна система та резервна радіостанція. Мі-8МТ відзначається своєю потужністю та надійністю. По одному такому вертольоту утримують Нацгвардія та ДСНС. Військовослужбовці українського національного контингенту в Конго отримали нагороди за свій внесок у миротворчу справу. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Українським миротворцям у Демократичній Республіці Конго з нагоди Дня Незалежності України влаштували парад медалей. Привітати наших вояків прибули представники різних національних контингентів. Серед них і заступник командувача сил ООН в цій африканській країні, французький генерал Бернар Комінс. Українські миротворці з честю виконують відповідальну місію із забезпечення миру та стабільності в цій країні. Парад медалей – це найбільше дійство для кожного національного контингенту ООН, під час якого миротворців вшановують за їхній внесок у підтримку стабільності в найгарячіших точках світу. Коли наша батьківщина бореться за свою незалежність та суверенітет, військовослужбовці українського контингенту, як ніхто інший, знає ціну миру та спокою на землі. 18-й окремий вертолітний загін Збройних сил України виконує завдання в складі миротворчого контингенту ООН в Демократичній Республіці Конго вже понад 5 років. Нині українські військові дислокуються в 3 таборах на території країни – в регіонах, де найчастіше відбуваються збройні сутички між місцевими повстанцями та урядовою армією. Віктор Ануфрієв, Олександр Візгін, військове телебачення. Покращення комунікації з громадою, створення інвестиційно привабливих промо-роликів та веб-сайтів. Такі питання обговорили під час тренінгу представники об'єднаних територіальних громад області та співробітники Українського кризового медіа-центру. За результатами соціального опитування населення, в рамках програми сприяння децентралізації та об'єднання територіальних громад, кризовий центр сформував низку актуальних питань, які цікавлять жителів різних регіонів України. До топу увійшла проблема комунікації між місцевою владою новоутворених ОТГ та їх жителями. Сьогодні ми проводимо в Миколаєві черговий тренінг для громад, для представників з громад, які відповідають за комунікацію в об'єднаних територіальних громадах. Тренінг відбувається в рамках програми «Добре», яка займається поширенням децентралізації в Україні. Двосторонній зв'язок між владою та громадою створює сприятливі умови для інвестиційного клімату в об'єднаних громадах, наголошують організатори тренінгу. Тому особливу увагу приділили залучення додаткових ресурсів для комунікації, а саме людських, творчих, інформаційних та фінансових. Потрібно допомогти громадам з вебсайтами, з розумінням, як зробити відеоролики, як спілкуватися з національними журналістами, з потенційними міжнародними партнерами, інвесторами. Саме про це і будемо говорити сьогодні. Тренінг складався з 2 частин – теоретичної та практичної. Представники громад, які отримали нові знання та навички з комунікації, тут же вчилися їх застосовувати. Дуже б хотілося дізнатися саме з семінару, як саме працювати, налагодити контакт з людьми. От ми працюємо, у нас є наш офіційний веб-сайт, потім ми хочемо також через соцмережі спілкуватися з людьми. В умовах об'єднання територіальних громад комунікація – лише одна з складових, які необхідні для створення перспективної ОТГ. З цим погоджуються і самі учасники тренінгу. Я вже посещала тренінги в цьому готелі і в нашому ОТГ з целью самообразування і
для того, чтобы понимать, как можно помочь нашим ОТГ и быть активным в этом. Загалом таких тренінгів планують організувати 7. В Миколаєві відбувся 2-й. Тепер учасники заходу поїдуть передавати отриману інформацію своїм громадам. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєві склалась цікава співпраця маленького благодійного фонду «Доброта та довіра» з великим швейним підприємством. Залишки тканини від дорослого виробництва благодійники перетворюють у дизайнерські речі, які дарують тим, хто цього потребує. Виконують і певні замовлення, розробляють костюми для одного з місцевих центрів соціальної реабілітації. Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів сьогодні відвідає близько 80 хлопчиків та дівчат з фізичними або розумовими розладами. Основна задача реабілітологів – адаптація пацієнтів до суспільства. Вихованці інколи не розуміють, як користуватися звичайними для більшості їх однолітків речами, втім абсолютно схожі тим, що полюбляють свята та ігри. Додати кольорів допомагають благодійники, адже саме завдяки їм в центрі з'являється необхідний реквізит. Тут така можливість є, щоб допомогти нам, щоб діткам зробити свято, щоб вони почували себе такими, як усі. Благодійний фонд «Доброта та довіра» вже давно серед друзів Центру соціальної реабілітації. Позаду багато зустрічей та концертів, а відтепер, коли на базі фонду відкрилася швальня, благодійники допомагають з костюмами. І не лише для розваг, а й для ілюстрації певної професії. «Доброта та довіра» – фонд, який працює з малозабезпеченими та багатодітними родинами, інтернатними закладами області. Нещодавно охопили і таку категорію, як діти учасників АТО та вимушені переселенці. Розуміючи обмеженість ресурсів інтернатів та бажання вихованців мати дійсно нові речі, керівник фонду Валентина Ткаченко започаткувала акцію, зібрала гроші і зараз триває пошив якісних піжам. А от до 1 вересня кілька десятків дівчат, чиї батьки боронять Україну на Сході, отримують дизайнерську шкільну форму. К сожалению, не можем всех охватить, но какая-то часть на сегодняшний момент, это уже 42 единицы, отшиты тех, кто пойдет в первый класс. Ну, может быть, второй, в зависимости от комплекции. То есть мы можем им предоставить такую возможность приобрести. Я понимаю, что это не брендовский какой-то пошив, но если присмотреться, достаточно удачно были разработаны модели лекала, и оно достойно смотрится. Можливість допомагати іншим дається Валентині надзвичайно важко. Бажаючих підтримати маленький благодійний фонд мало. Втім, амбітних планів у керівника чимало. В колективі фонду вже близько 70 дітей, серед яких 7 ті, кому не виповнилося і 3 років. Попереду нові концертні програми, є прагнення отримати перше звання зразкове і так само допомагати тим, хто цього потребує найбільше. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мистецтво поруч з людиною. Миколаївський художник Геннадій Молчанов створив галерею у незвичному місці. Де саме, знає наша знімальна група. Звичайний під'їзд в одній з миколаївських багатоповерхівок. Але піднявшись на 5-й поверх, ми потрапляємо у справжню картинну галерею. Картини займають стіни від самої стелі. Тут і великі полотна, і мініатюрні роботи. Поряд з роботами Геннадія Молчанова розташовані картини миколаївських художників Вадима Пустильника, Серафіми Сенкевич, Олега Колара. Причину вивезти картини у під'їзді художник назвав таку. Думка виникла, коли я зрозумів, що в мене немає місця для того, щоб зберігати картини. Картин багато. Я придумав, просто виставляю їх тут. Геннадій Молчанов – не професійний художник, спеціальної освіти немає. Говорить, що пише картини, як вони йдуть від душі. Звідси ні на що не схожі образи. Є найдорожча для митця картина з цікавою назвою «Інспекція раю». Це дуже наворочена картина, тут зміст є. Це рай. Це Господь Бог. Це Господь Бог спустився і перевіряє, як тут застану. Оце мої батьки, мама і тато. Мама пішла трохи раніше за тата, і от він її наздоганяє. Кожен і рай сприймає по-своєму. Тобто тут правди якоїсь відобразити дуже важко.
Півтора роки художник провів у зоні АТО. Звідси також привіз кілька робіт. Дві виставлені в його галереї – «Очі замполіта» та картина, присвячена його побратиму з позивним «Оса», який загинув в АТО. У квартирі Геннадія Молчанова стіни також завішані картинами. Тут портрети дружини, доньки та сина. Вирізняється картина, що була разом з миколаївцями на Майдані в Києві. Поки можливості виставити свої роботи в галереях міста у нього немає. Планує розвісити власні роботи аж до першого поверху. Мешканці будинку таким сусідством з художником та його галереєю задоволені. Це украшення, якби. Ну, я чоловік не іскусства, ну, мені дуже приємно дивитися на картини. Я вважаю, що взагалі іскусство має бути везде. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Восьма обласна спартакіада серед людей з інвалідністю відбулася у дитячому таборі «Дельфін». На заході зібралось 100 параспортсменів-любителів із 24 районів. Анастасія Чернятіна – одна із учасниць змагань. Жінка все життя мріяла займатися спортом, але обмежені можливості та невеликий вибір секцій для людей з інвалідністю постійно ставали на заваді. Я, наприклад, і не знала, що таке проводиться, і якби доносити би більше до молоді. В тих же ж там соцсетях, в тих же ж організаціях, щоб молодих привлекали. У нас дуже багато молодих людей, які б хотіли поучаствувати. Ну от я спробую, думаю, що як-то підтягнули. Місцем проведення спартакіади обрали позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Дельфін». Це один із небагатьох таборів в Україні, який облаштували спеціально для потреб людей з інвалідністю. Сьогодні зроблений душ для візочників, зроблений туалет, зроблені кімнати. І ми будемо говорити із головами районних організацій про те, що на майбутні змагання привозити інвалідів на візку, щоб все-таки більше їх витягнути їх із чотирьох стін і більше їх адаптувати для спортивних змагань. Учасники спартакіади змагатимуться у 6 дисциплінах. Серед них – боча, дартс, баскетбол та кеглі. Організувати змагання допомагали чиновники. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко зазначила, головне завдання влади на місцях – фінансувати з обласного бюджету такі заходи та залучати додаткових меценатів і спонсорів. Хочу сказати подяку тим, хто організовує, тому що бувають такі випадки, коли фінансування і є, але нема ініціатора, нема реалізатора цього заходу. Самі змагання розпочнуться завтра, 30 серпня, та триватимуть 2 дні. За результатами оберуть найкращих учасників, які представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському етапі вже наступного року. Минулорічні ж чемпіони поки що лише готуються. Всеукраїнська спартакіада серед людей з інвалідністю стартує 3 вересня. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Кобловому стартував чемпіонат Європи з універсального бою. До змагання долучились представники 10 країн світу. Чемпіонат об'єднав понад 150 спортсменів. Змагання відбувалися за 3 віковими категоріями – діти від 14 до 16 років, юнаки – 17-20 років та дорослі – старші 21 року. Такому виду спорта, как универсальный бой, уже 17 лет. В Украине он развивался не очень хорошо, потому что были определенные моменты. Обычно нас приглашали в Россию или еще куда-нибудь. В 2007 году мы впервые привели в Украину именно в этот спортивный комплекс детский универсальный бой. Ще декілька років тому жінки не могли взяти участь у змаганнях з універсального бою. Сьогодні ж у збірній України є дівчата. Серед них Іванка Пастух. Спортсменка 5 років займається дзюдо-самбо. Для дівчини це перший чемпіонат з унібою. Головне – добре виспатися і не думати плохом. Треба думати, закрити очі і представити, як ти проходиш кожен етап. Правильно, чітко, сконцентрировано. Треба пробувати себе в якихось нових соревнованнях, навіть як, ну, полоса препятствий мене заінтересувала, скажімо так. Більше складності. Спочатку смуга перешкод, на фініші – подолання бар'єрів, а потім – демонстрація володіння гвинтівкою та вправності у метанні ножів. Судді оцінюють якість проходження та час, за який спортсмени виконали завдання.
Після подолання низки перешкод одним із важливіших елементів універсального бою є спаринг у ринзі. Двобій – вирішальна частина змагання. Спортсмени вистоюють два раунди. Дозволяються комбінації прийомів з різних видів єдиноборств. Єдина заборона – прямі удари. Мне такого нету. И полосоприсятствие, и борьба, и удары. Все в одном. Я спокойно все принимаю. Это жизнь. Спорт – это жизнь. Это психологический этап. Идешь вперед, смотришь, как в жизни. Все спокойно, с улыбками. Переможців визначають за загальною сумою балів. Призові місця розігруватимуться у вирішальному двобої. Фінал відбудеться за два дні. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!